Вітаю, шановні телеглядачі, у нашій традиційній програмі «Новий погляд». І сьогодні ми проговоримо про те, що дійсно існує чимало законів, які регулюють питання соціального та правового захисту осіб, які беруть участь в антитерористичній операції. Проте, аби говорити конкретно про права та пільги, слід насамперед з'ясувати, хто згідно чинного законодавства вважається учасником АТО і наскільки складно чи навпаки легко отримувати цим людям, учасникам АТО чи учасникам бойових дій, ці пільги. На цю тему ми будемо сьогодні розмовляти з заступником начальника управління соціальних гарантій Департаменту соціальної політики обласної державної адміністрації, начальником відділу пільг та компенсаційних виплат Тетяною Михайлівною Рачук. Вітаю вас, пані Тетяно. Доброго дня. Пані Тетяно, якщо можна, скажіть, будь ласка, хто все-таки відноситься до учасників АТО, хто відноситься до учасників бойових дій? Як це правильно все можна пояснити нашим телеглядачам, щоб вони просто розуміли ці слова і розуміли все-таки, як урядовці вирішують їхні проблеми? Дякую за запитання. В першу чергу, напевно, варто з'ясувати, хто такі є учасники АТО і хто такі є учасники бойових дій. Учасниками АТО ми також звикли називати тих громадян, які приймають участь у проведенні антитерористичної операції в південно-східних областях України. Однак ці люди просто проходять чи військову службу, чи вони добровольцями беруть участь в проведенні антитерористичної операції. Однак статус учасника бойових дій вони будуть мати тільки після того, коли вони повернуться і подадуть відповідні документи на розгляд комісії, яка створена при Державній службі у справах ветеранів та учасників антитерористичної операції. Тобто ми розмежовуємо конкретно людина, яка просто бере участь в АТО, ми їх називаємо так, учасники АТО, і учасники бойових дій – це ті люди, які вже мають встановлений статус і посвідчення учасника бойових дій. Пані Тетяно, коли люди приходять в військомати і вони збираються їхати чи добровольцями, чи по виклику за повісткою в зону бойових дій, ці документи ще не є оформлені, тобто це тільки після того, як людина повертається з бойових дій, так? Так, тільки після того, коли військовослужбовець чи інша особа, яка бере участь в проведенні АТО, повертається звідти, вони є чітко встановлений порядок надання статусу учасника бойових дій особам, які беруть участь в проведенні антитерористичної операції. Цей порядок затверджений кабінетом, постановою Кабінету міністрів України і на сьогоднішній день є чинним. Є певні вимоги, значить, є певний перелік документів, які треба подати на розгляд міжвідомчої комісії при державній службі для того, щоб розглядалося питання встановлення цим людям статусу учасника бойових дій. А чи можете ви розказати, які саме документи, чи є той перелік десь під руками, щоб можна було дати якусь інформацію нашим телеглядачам, що, можливо, хтось не встиг цього зробити, можливо, хтось був, але йому не до того, тому що є різні випадки і, якщо можна. Постановою Кабінету міністрів України від 20 серпня 2014 року номер 413 затверджений порядок надання статусу учасника бойових дій особам, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і брали безпосередню участь в антитерористичній операції та забезпеченні її проведення. Цей порядок визначає саме процедуру встановлення статусу учасника бойових дій цим особам. Хочу звернути увагу, що статус учасника бойових дій надається всім військовослужбовцям і резервістам, військовозобов'язаним та працівникам Збройних сил, Національної гвардії, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки, Державної прикордонної служби, Державної спецтрансслужби, особам рядового і начальницького складу, військовослужбовцям, працівникам Міністерства внутрішніх справ, Управління державної охорони, Держспецзв'язку, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Державної пенітенціарної служби, військових формувань, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і брали безпосередню участь в антитерористичній операції, забезпечення її проведення, перебуваючи безпосередньо в зонах проведення антитерористичної операції. Тобто це відноситься, пані Тетяно, це відноситься до тих людей, які мали, які були на бойових діях в Афганістані, тобто в інших державах. Це не тільки, що стосується сьогодення. Цей порядок визначає встановлення статусу учасника бойових
тільки на сьогоднішній день. Тільки. Так. Порядок встановлення статусу учасника бойових дій особам, які брали участь в бойових діях на територіях інших держав, це вже зовсім інший порядок, він регламентований законом України про статус ветеранів війни та учасників, статус ветеранів війни, гарантій соціального захисту. Прошу вибачення. Я хотіла звернути увагу відносно порядку встановлення статусу учасника бойових дій АТО. Він встановлюється не тільки цим особам, військовослужбовцям, а також всім іншим, яких я перелічила, а також працівникам підприємств, установ та організацій, які залучалися і брали безпосередню участь в АТО в районах її проведення. Тобто, якщо були відправлені з підприємства водії для доставки якогось товару чи життєво важливих, так будемо говорити, товарів на в цю зону, вони теж підлягають під цей закон, так? Так, і не тільки працівники підприємств. У нас був випадок, що статус учасника бойових дій встановила міжвідомча комісія військовому капелану, який теж... А щодо волонтерів, чи є якась... Ну, зараз дуже багато волонтерського руху і багато людей, які дійсно, ризикуючи своїм здоров'ям і життям, відвозять харчі, відвозять все, що потрібно хлопцям в зоні АТО. На сьогоднішній день цією постановою, цим порядком не врегульовано ще питання встановлення статусу учасника бойових дій особам, які беруть участь, так би мовити, на добровільних засадах. Однак облдержадміністрація зверталася до Кабінету міністрів із відповідними листами щодо внесення до цього порядку змін, якраз саме тих, які стосуються встановлення статусу учасника бойових дій добровольчим формуванням, учасникам добровольчих формувань. Тобто добровольчих можуть і віднести з часом і волонтерський рух тих людей, які доставляють і їздять в цю зону, так? Ми маємо надію, але все ж таки треба звернути увагу на те, що для встановлення статусу учасника бойових дій необхідні документи. Якщо працівники підприємств будуть мати якісь документи про відрядження, скерування в ту зону, якщо військовослужбовці теж там мають чи відрядження, чи йде мобілізація, то як буде підтверджуватися волонтерський рух в цьому напрямку документально? Але якщо для підприємців підприємств це є, то я думаю, що і підприємець, якщо будь-хто з волонтерів є підприємцем і він був... Для підприємців можливо так, а от якщо людина сама відвозить продукти, збирає, їздить. Оце питання таке спірне. Зазвичай більшість з них організовують якісь громадські організації чи під якоюсь назвою громадської організації це все створюється. А от щодо громадських організацій, чи є десь щось прописано, чи немає? На даний час нічого. Нічого немає. Добровольців, відносно волонтерів, відносно тих, які створюють от загони і беруть участь в АТО, на даний час не визначено. Тетяна Михайловна, скажіть, будь ласка, чи можуть люди, взагалі, чи є така практика в вашій роботі, що громадські організації, об'єднавшись у такий волонтерський рух, можуть звернутися чи до обласної державної адміністрації з таким клопотанням, що бо є дійсно багато людей, які відважилися, які мають силу волі і мають бажання це робити, і вони їздять на схід. Тобто це величезна категорія людей, багато людей, які все-таки займаються цією справою. Чи можуть вони десь писати якісь клопотання, щоб саме ті люди були, знову ж таки, відмічені якоюсь пільгою або з якимось наданням цього статусу? Наскільки це можливо? Люди можуть звертатися. Звичайно, ми всі маємо право на звернення до будь-яких органів державної влади. Однак держадміністрація вже звернулася із подібним клопотанням до Кабінету міністрів якраз в частині визначення статусу учасника бойових дій чи іншого, можливо, статусу для волонтерів. У 2014 році ми скеровували в кінці. У нас була зустріч голови облдержадміністрації Гончарука Олега Романовича відносно якраз захисту цієї категорії. Мова йшла про членів сімей загиблих в АТО, зустріч була на цю тему. І якраз йшла мова про об'єднання цих членів сімей в якусь громадську організацію для того, щоб захищати інтереси саме такої категорії громадян. Ми звернулися із листом, очікуємо відповіді, очікуємо змін у законодавстві. Добре, а щодо пільг? От є люди визнані учасниками АТО? Тобто, що вони мають, які вони мають привілеї з цього приводу?
Люди, які мають визначений статус учасника бойових дій, на них розповсюджуються пільги, які передбачені законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Це є близько 20 видів пільг. Це є і безплатне одержання ліків, першочергово. Це ми зараз говоримо, я хочу, знову ж таки, для наших телеглядачів, щоб це було зрозуміло. Тобто ми маємо дві групи. Є група учасників АТО, так, і є бойових. Якщо, що стосується учасників АТО? Учасники АТО, я вже говорила на початку нашої розмови, це ми так називаємо тих людей, які просто, ну, не просто поїхали, були скеровані для участі у проведенні антитерористичної операції. В законодавстві чітко визначено, учасник бойових дій. Не має значення, АТО, чи це є бойові дії на території інших держав, чи це є бойові дії, які були під час Великої Вітчизняної війни чи Другої світової війни. Вони просто називаються учасник бойових дій, і на них розповсюджуються всі пільги, які передбачені законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Я можу так. Хотілося б, щоб ви розказали, які саме гарантії і який захист на них розповсюджується. Законодавством передбачено близько 20 пільг для учасників бойових дій. Це є і безплатне одержання ліків та лікарських засобів за рецептами лікарів, першочергове безплатне зубопротезування за винятком протезування із дорогоцінних металів. Це є безплатне забезпечення санаторно-курортними путівками для лікування щороку або одержання компенсації вартості самостійного санаторно-курортного лікування. Це є знижка при платі за користування житлово-комунальними послугами в розмірі 75%, але в межах середніх норм споживання. Середні норми споживання затверджені законодавством. Це є 75% знижка вартості палива, в тому числі рідкого, теж в межах норм. Це є безплатний проїзд усіма видами міського, пасажирського транспорту, автомобільним транспортом загального користування в сільській місцевості, а також залізничним і водним транспортом приміського сполучення та автобусами приміських і міжміських маршрутів, у тому числі внутрірайонних, внутрі- та міжобласних, незалежно від відстані та місця проживання. Щорічне медичне обстеження, диспансеризація із залученням необхідних спеціалістів, першочергове обслуговування в лікувально-профілактичних закладах, аптеках та першочергова госпіталізація, виплата допомоги по тимчасовій непрацездатності, це так звані лікарняні, в розмірі 100% середньої заробітної плати, незалежно від стажу роботи. Використання чергової щорічної відпустки у зручний для них час, переважне право залишення на роботі при скороченій чисельності чи штату працівників, першочергове забезпечення жилою площею осіб, які потребують поліпшення житлових умов, одержання позики на будівництво, реконструкцію та капітальний ремонт, першочергове право на вступ до житлово-будівельних житлових кооперативів, безплатний проїзд 1 на 2 роки туди і назад залізничним, водним, повітряним або міжміським автомобільним транспортом, незалежно від наявності залізничного сполучення, або проїзд 1 раз на рік вказаними видами транспорту з 50% знижкою. Це є пільги зі сплати податків, зборів, мита та інших платежів, позачергове користування всіма послугами зв'язку та позачергове встановлення на пільгових умовах квартирних телефонів. Це оплата в розмірі 20% від тарифів вартості основних та 50% додаткових робіт. Абонементна плата за користування телефоном встановлюється в розмірі 50% від затверджених тарифів. Першочергове обслуговування підприємствами, установами та організаціями служби побуту, громадського харчування, житлово-комунального господарства, міжміського транспорту, позачергове влаштування до закладів соціального захисту населення, а також обслуговування службами соціального захисту населення вдома. Учасникам бойових дій – пенсії або щомісячне довічне грошове утримання чи державна соціальна допомога, що виплачується замість пенсії, підвищується в розмірі 25% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Цей прожитковий... Тобто, якщо людина вже є учасником бойових дій, має цей статус, тобто в... При виході на пенсію, чи від того моменту при виході на пенсію вони будуть мати доплату 25%? Так, доплату. Рівень прожиткового мінімуму постійно змінюється, затверджується законодавчими актами. Тобто 25% від рівня прожиткового мінімуму? Для осіб, які втратили працездатність, бо то є різні прожиткові мінімуми. І учасникам бойових дій, відповідно до законодавства, щорічно до 5 травня виплачується разова грошова допомога. Розмір цієї грошової допомоги щороку визначається постановою Кабінету Міністрів. Ось такі пільги, я так коротенько їх назвала.
Це є більше 20 різних видів пільг. Пані Тетяно, а взагалі на, так би мовити, на рівні, чи є вже люди, які дійсно мають цей статус, які вже зверталися до вас у відділення, і, тобто, чи є вже такі люди, які мають вже повністю всі документи і цей статус? Є громадяни, які звертаються, але хочу ще звернути увагу, органи соціального захисту населення видають посвідчення учасника бойових дій, але тільки ті категорії громадян, яка брала участь як працівники підприємств, установ, організацій, які залучалися і брали безпосередню участь в АТО в районах її проведення. Не військовослужбовця, тобто, не міліціонера. Від військовослужбовців ще немає відповідних документів, ні, так? Є, але кожен військовослужбовець чи працівник різних силових структур по місцю роботи отримує це посвідчення. По залежності від відомства. А якщо людина не працювала, але була є учасником бойових дій і є... Вона ж повинна бути на якійсь підставі визнана учасником. Якщо це працівник підприємства, установи, організації, от у нас є вже військові капелани, то ми видаємо. Але загалом видають всі силові структури в залежності від місця проходження служби цієї особи. Зрозуміло. Скажіть мені, будь ласка, ну, зазвичай у нас багато є пільг, але як вони реалізовуються на місцях? Чи дійсно люди, оскільки держава надає пільги, але чи завжди ті підприємства чи організації виконують ті зобов'язання, які державою трактуються? Тобто, чи є вплив на підприємство, ну, до прикладу, будь-яке підприємство просто не хоче виплачувати заробітну платню, чи тій людині, яка є учасником бойових дій, має вже статус, чи, можливо, не виплачує там від лікарняні. Тобто, є якийсь механізм впливу на ці підприємства, чи немає? Тому що, ну, даруйте, але так є у нас в житті, що люди оббивають пороги і не можуть добитися правди, не дивлячись на те, що закон є. Взагалі-то закон обов'язковий до виконання всіма. Таких, на даний час таких звернень до нас не надходило, що якісь установи, організації не дотримуються. В основному пільгову категорію громадян цікавлять саме такі пільги, які тягнуть за собою певні виплати. Це є знижка при платі за користування житлово-комунальними послугами. Одна із таких пільг. Те, що стосується виплати до пенсії, вона здійснюється на підставі посвідчення учасника бойових дій. Людина просто при оформленні документів на пенсію подає копію відповідного посвідчення і до пенсії нараховується це підвищення. Так само, якщо людина має статус, отримує пенсію, то її обов'язково включають у списки для виплати разової грошової допомоги до 5 травня. Якщо не виплачують, там, як ви кажете, лікарняний, чи там, ну, таких випадків, таких звернень до нас не було. Але в таких випадках люди можуть звертатися до вас. Тобто є десь механізму впливу на такі установи немає, крім того, що це передбачено законом і він є обов'язковий до виконання. Тобто десь є ще в якійсь мірі недоопрацювання, напевно, так? Скажіть, будь ласка, тоді інше запитання. Як відбувається в різних органах місцевого самоврядування, чи, до прикладу, міські ради, сільські ради мають можливість робити додаткові якісь пільги для своїх жителів, враховуючи їхній статус? Тобто, наскільки це поширюється на маленькі містечка, ну, до прикладу, візьмемо місто Івано-Франківськ. Чи має право там депутатський склад і орган місцевого самоврядування, і мер зробити якісь додаткові пільги для інших людей? Так, органи місцевого самоврядування і не тільки органи місцевого самоврядування, в будь-якому районі чи міста може бути прийнято рішення на сесії відповідної ради про надання пільг певній категорії громадян, яка є не захищена державою, або додаткова пільга, додаткові якісь гарантії, які вже передбачені державою. Наприклад, у місті Івано-Франківську на сесії міської ради було прийнято рішення звільнити учасників бойових дій АТО, членів їхніх сімей, членів сімей загиблих під час участі в АТО, на жаль, але такі є, та самих учасників АТО і членів їх сімей, мешканців міста від сплати за житлово-комунальні послуги. Це рішення вступило в дію з 1 січня 2015 року, є розроблене відповідне положення.
Це положення, значить, визначає порядок звільнення учасників бойових дій АТО, членів їхніх сімей, членів сімей загиблих під час АТО та учасників АТО до встановлення статусу. Оце якраз ті учасники, про яких ми говорили. Вони беруть участь, але ще не мають статусу. То в місті Івано-Франківську така категорія громадян звільнена від сплати за житлово-комунальні послуги, але, знову ж таки, наголошую, в межах норм, передбачених законодавством. Норми встановлені і затверджені постановою Кабінету міністрів. Тобто, якщо людина споживає більше, ніж затверджені законодавством норми, вона сплачує за користування цими послугами в повній вартості. Відшкодовується за рахунок коштів міського бюджету, в даному випадку Івано-Франківського міського бюджету, тільки в межах норм. Пані Тетяно, скажіть мені, будь ласка, щодо людей, які загинули на Майдані, чи є вже щось у законодавстві, що дає, ну, їх прирівнює до якогось статусу, чи це поки що не вирішене питання на рівні держави? На рівні держави законодавством поки що не визначена така категорія громадян, які загинули під час акції громадського протесту, як ми кажемо, на Майдані. Немає відповідних змін до законодавства. Добре, що би хотілося вам ще... Але пільги я ще хотіла зауважити відносно категорії громадян, учасників бойових дій АТО, членів сімей загиблих та постраждалих на Майдані. Членів сімей загиблих і постраждалих на Майдані прийняті обласні програми відповідні. І, знову ж таки, це на розсуд обласних рад? Так, звичайно. Тобто це не виходячи... державна якась? Ні, це не державне. Рішення. В нашій області прийнята відповідна програма, затверджені на сесії обласної ради певні видатки, для які спрямовані саме на захист цієї категорії громадян. Це і для забезпечення житлом, і для забезпечення лікуванням, санаторно-курортним лікуванням, як самих учасників бойових дій, постраждалих на Майдані, так і членів їх сімей. Ви є начальником відділу пільг та компенсаційних виплат. Чи, можливо, є ще якісь такі компенсаційні виплати, про які ми сьогодні не згадали, які би ви хотіли донести до наших телеглядачів, до Прикарпаття? В даний час є дуже багато різних пільгових категорій громадян, які мають пільги і гарантії, передбачені як законодавством України, і яким надаються пільги за рахунок коштів місцевих бюджетів. Це є і чорнобильці так звані, і реабілітовані, і ветерани визвольних змагань ОУН-УПА, ми їх так називаємо, і інваліди позору. Є в області дії дуже багато обласних програм, скеровані на захист, я вже повторюся, тієї категорії громадян, яка не захищена державою. Тобто це в основному, ну, практично всі обласні ради мають право врегульовувати це питання, надавати якісь там компенсації, пільги відносно свого бюджетування, так? Так, тобто, в залежності від можливостей, бюджету, так. Районна рада, органи місцевого самоврядування, виходячи з можливостей бюджету, можуть. У нас в районах діють багато програм, такі виплати, додаткові виплати ветеранам визвольних змагань, тобто ветеранам ОУН-УПА, за рахунок коштів обласного бюджету і кожного місцевого бюджету по 250 гривень щомісяця виплачується додаткова така виплата. Є пільги для громадян, які були реабілітовані. Це ті... Одна категорія громадян реабілітованих, вона захищена державою, це ті, які були суджені, тобто сиділи в тюрмі з певних причин, потім були реабілітовані, а є категорія громадян, які були вивезені на спецпоселення, члени їх сімей, то ці категорії громадян за рахунок коштів не тільки обласного, і місцевих районних міських бюджетів надаються пільги при сплаті за житлово-комунальні послуги. В кожному районі є свій відсоток цієї пільги. Для інвалідів позору прийнята програма. В області дуже багато програм. І продовжуємо ми розробляти програми, заходи яких спрямовані на соціальний захист населення. Пані Тетяно, заради того, щоб зберегти, напевно, в бюджет, в країні були зняті деякі пільги. Чи можете ви щось з цього приводу сказати? Тобто, які саме пільги були, так би мовити, зліквідовані і не будуть мати в продовження в цьому році або в наступних роках?
Так конкретно сказати, які саме пільги, їх дуже багато, кожен закон передбачає певне надання певних видів пільг. Єдине таке, що найбільше, це відносно чорнобильців, у нас Снятинський район, кілька населених пунктів Снятинського району були віднесені до зони посиленого радіоекологічного контролю. На даний час ця зона у нас вже знята, вважається зона Снятинського району чистою. Тобто ті пільги, які розповсюджувалися на четверту категорію, то вже немає тих пільг. А в основному найбільші зміни відбудуться з 1 липня 2015 року, коли певні категорії громадян пільги будуть надаватися з урахуванням доходів сім'ї. На даний час Міністерство соціальної політики розробило порядок надання пільг окремим категоріям громадян з урахуванням доходів сім'ї. Після того, як він буде затверджений постановою Кабінету міністрів, можна буде сказати вже конкретніше. Тобто це щось на зразок європейської практики, де сукупний дохід ділиться на відповідну кількість людей і відповідно вираховується, чи є достатньо коштів в тої сім'ї, але знову ж таки легальних коштів, так? Так, розробленим порядком Міністерством соціальної політики передбачено, на кого поширюється цей порядок. От це є практично сторінка тексту, майже півтори сторінки тексту, на яку категорію. Якщо взяти, от ми з вами зачепили тему чорнобильців, то дія цього порядку поширюється на осіб, які мають право на пільги відповідно до закону про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, але це є особи, які постраждали, віднесені до категорії 3, значить, перші і другі категорії пільги залишаються незмінними. Дружини, чоловіки та опікуни дітей померлих громадян з числа учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС теж віднесені до категорії 3, смерть яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою. Сім'ї, які мають дитина-інваліда, інвалідність якої пов'язана з наслідками Чорнобильської катастрофи. Тобто для першої категорії, другої категорії залишаються пільги без змін. Для третьої категорії будуть уже з урахуванням доходів сім'ї. Ми з вами згадували закон про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, то цей порядок буде розповсюджуватися на учасників війни, тобто учасникам війни будуть надаватися пільги з урахуванням доходів сім'ї. Осіб, на яких поширюється чинність цього закону, так називаються члени сімей померлих або загиблих ветеранів війни, на особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, і вдови, дівці та померлих осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Це є герої соціалістичної праці. От такої категорії громадян. Тобто не всім, але є люди, яких торкнеться оце врахування доходів сім'ї. Що б вам хотілося ще сказати нашим телеглядачам, маючи таку можливість, будь ласка? Нашим телеглядачам просто побажати міцного здоров'я, твердості духу, переконання в перемозі і мирного неба. Дякую, пані Тетяно. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що саме сьогодні у нас в студії заступник начальника управління соціальних гарантій Департаменту соціальної політики обласної державної адміністрації, начальник відділу пільг та компенсаційних виплат Тетяна Михайлівна Рачук. Пані Тетяно, дякую вам за інформацію. Я думаю, що це буде доброю традицією, коли ви будете приходити на телеканал до нас і давати якомога більше інформації, такої вичерпної, яка вкрай необхідна зараз нашим людям, тому що по великому рахунку багато є питань, на яких люди не завжди отримують відповіді. Тож дякую і до нових зустрічей. Дякую вам.